Учитель сьогодні — це сила і світло, ніхто не зламає його крила. Він не зупиниться, він завжди з нами, за межами школи, у серці, в думках. Вчитель сьогодні — це сила і світло, ніхто не зламає його крила. Він не зупиниться, він завжди з нами, за межами школи, у серці, в думках. Вчитель сьогодні — це голос свободи, він у глобальному світі проводить. Де би ми не були, він поруч іде, його слово ведуть, надихають, живуть.